Чергова реорганізація лікарні зі змінами у штаті. Мова йде про скорочення чисельності та штату працівників стоматологічного відділення, госпрозрахункового відділення ортопедичної стоматології, адміністративно-господарської частини. Засновником і власником центральної районної лікарні є міська рада. Тільки вона уповноважена приймати рішення щодо оптимізації, скорочення штатів і чисельності в порядковому закладі. Очільниця відділу кадрів зачитала накази та перелік посад і прізвища працівників, яких планують скоротити. Працівники були попереджені відповідно до законодавства за 2 місяці про здійснення вказаної реорганізації. І у зв'язку з цим ми наразі звертаємося до отримання згоди на розірвання трудового договору із працівниками відповідно до вказаних вказів. Присутнім на засіданні не зрозуміло, чи вивільняють працівників, чи звільняють, і взагалі подальша доля людей. Аби розставити всі крапки над «і», слово взяла очільниця управління охорони здоров'я. Далі пряма мова. Ургентна допомога, дитяча допомога і 4 посади стоматологів-терапевтів залишаються на бюджеті. Всі інші переходять в госпрозрахункове відділення. Тобто, із 31 травня у нас буде працювати госпрозрахункове відділення. Ми сьогоднішній день на 10 посадах у нас більше 20 зубних техніків. Так? Це не є нормально. У нас є 2/3 зубних техніків, які мають заробітну плату по 300 гривень. Юрис пояснив, що людям, які підлягають скороченню, згідно із законом, можуть пропонувати інші посади до 29 травня. Колектив і професійно хоче чути, що і коли приймати рішення, що ви від нас хочете конкретно. Будемо перейменувати, де питання про вивільнення, наказ головного лікаря. Про вивільнення, це значить скорочення, нема. Що буде записано в трудовій книжці завтра, 25 числа? Поки що немає. А хто надав? Тобто ні один чоловік ще нам надав. І ще нікому не пропонувалося зараз. Виявляється, що жодному працівнику, який підлягає скороченню у зв'язку з реорганізацією лікарні, не запропонували альтернативи. Міста отримує колотило, 100% йде на виведення із штата. Так нас повістив. Я вас дуже прошу, так як 17 років я пропрацювала без лікарняних, без 3 дітей. Я не була в декреті жодного разу з жодною дитиною. Я прошу хоча б півставки лишити за мною бюджета. На голосування членам профспілки винесли лише скорочення 5 посад. Надати згоду на вивільнення працівників адміністративно-господарської частини. Це охоронники, слюсарі, інспектори, 25 років. Питання скорочення всіх інших посад перенесли на середу 24 травня на 14 годину, аби доопрацювати юридичні аспекти і дотриматися чинного законодавства. Тож далі буде.